Vidiscope. Перший матч показав реально від Суареса збірна Уругваю залежна. І те, що він навіть буде у другому матчі грати, це, звісно, плюс для збірної Уругваю, але я не впевнений, що Суарес зараз в оптимальних іще кондиціях. Звісно, його присутність на полі, от це його дух, його харизма, вона і допомагатиме партнерам по команді. Але тут постає виникає питання, наскільки він у фізичних кондиціях готовий і наскільки він готовий провести той же самий повний матч. Але від Суареса, повторюся, судячи із першого матчу результату програного поєдинку від Суареса, збірна Уругваю, ми це, напевно, вимушені визнати залежно. Тим більше, що перед чемпіонатом я для себе так розклав сітку і вивів по групах, а потім по плей-офф і до фіналу свій зробив такий прогноз. То в моєму фіналі, це, мабуть, теж суб'єктивно, але вийшла Аргентина і Німеччина. І, ну, звісно, я, як вболіваю за Німеччину, ставлю в фіналі на Німеччину, я хочу фінал 90. І так само я поставив і аж до чвертьфіналу довів, як мінімум, і в півфіналі поставив, що програє збірну Уругваю. Тому от такий мій поки що прогноз, єдиний із всього, що от за перший тур відбулося, який поки що мені не справджується. Це єдина поки що поразка перша. Я, чесно кажучи, я просто не очікував, що Коста-Ріка так зіграє достатньо сильно. Vidiscope – спортивне відео.